Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Простий українець Нечай записав звернення до всіх українців. Далі мовою оригіналу. Вітаю, брати. Ну, знаєте, це вже не смішно, що робить пан Зеленський зі своїми бандитами. Пам'ятаєте, як я розповідав, вони повиключали 9 енергоблоків, які ось тільки зараз запустили нарешті. А тільки з одною метою – познущатися ціле літо над нами, бо електрики було повно, якби вони виключали хоч через один їх, розумієте? А зараз просто її нікуди дівати, вони її женуть на захід десь в 5 разів більше, ніж дають нам. Але вони добилися головного. Вони як тільки схотіли, блядь. Лохи – це я, ви, всі ми, розумієте? Бо люди, не лохи, не терпіли б, коли у бандитів-мафіозів Зеленських зарплати по 17 мільйонів на місяць, а премії ще отримують по 40, розумієте? Люди б цього не терпіли, вже давно вийшли, я не знаю, що б вже зробили, але цього б не терпіли, і це в них скрізь. Коли дивіться, вся кровать в доларах. Це ж всі слуги народу однакові, абсолютно. А нам тариф підняли, і ще нам намікають, що квісні, і ще готуйтесь, лохи ще підніметься вдвічі-втричі. Розумієте? Це просто влада банди ліквідаторів України, як сказав Степан Ількович Хмара покійний. До речі, в нього завтра день народження, так що пам'яніть діда Хмару, батька української нації. А я скромно скажу, що при такому тарифі, при цінах на картоплю в 60 гривень за кіло, ми довго не протягнемо. Вчора спробував зварити борщу, так? Зварив каструлю, бо до мене друзі мають сьогодні прийти. Зварив каструлю борщу і трохи холодцю. Так от, я провів експеримент. Просто виключив всі електроприлади, крім електричної плитки. І вийшло, що електрики, за електрику, на якій я варив той борщ, я заплачу більше, ніж заплатив за весь борщовий набір. Ну, я признаюся, що картопля в мене своя, в мене багато чого свого росте. І тепер виходить, що пан Зеленський хоче натренувати українців, щоб ми стали сироїдами, неандертальцями. Дякую, Вова. В коментарях українка Ліля Ліля підкреслює: гнида Зеленський, зрадник. Найкращим доказом при встановленні злочину є наявність чіткого причинно-наслідкового зв'язку подій. Зеленський на початку так вірив у свою ледь не богообраність і вічність, що мало дбав про те, аби заховати кінці у воду чи хоча б витримати часові паузи між подією причиною та подією наслідком. Тут тільки один з елементів, а всі інші звільнення, всі розведення, руйнування армії. І оборонки це все ж вирішується так само і навіть не конче за дзвінком Путіна. Ним командували навіть значно нижчі клерки з Кремля. Він слухняно виконував Чорновіл. А професор Зіновій Бібрецький пише: «Зе команда зламала систему. Зеленський 5-6 з Єрмаком менеджерів перетворили Україну в бананову республіку». Або щоб хоч якось вплинути на притягання до відповідальності зелених корупціонерів, у посольства західних країн віддають звіти? Чи це спецоперація? Операція така, щоб ті посольства повідомили керівництво своїх країн, що Україна майже дійшла до рівня Афганістану і що їй не варто допомагати. А як на виборах співав віртуоз рояльний про відрубані руки, про ніяких друзів при владі, пана вибирав мудрий нарід. Завтра наш мудрий нарід знову таких самих обере. А яка різниця, хуже не буде. В той же час телеграм-канал «Офісне мишення» підкреслює, військові сказали коротко: час витрушувати лайно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.